Маленькі дітки зможуть не лише посидіти в патрульному автомобілі, поговорити гучномовець, вимкнути сирену, подивитися, як він обладнаний, а ще й покататися у автомобілі. Також у нас буде зона-фотозона, де усі бажаючі зможуть сфотографуватися із спецзасобами, звичайно, які є доступними і можна показувати діткам, із обладнанням, яке у нас є. Також у нас будуть проходити майстер-класи. Усі бажаючі зможуть зробити власноруч разом з поліцейськими світловідбиваючі брелочки, браслетики. Також будуть наші інспектори з тактичної підготовки показувати показові виступи із затримання правопорушників, застосування спецзасобів і навчати усіх бажаючих самообороні. Ми підготували багато різних сувенірчиків, подарунків, гарний настрій. Я думаю, всім повинно сподобатись.